Йдуть орки, траса Херсонська-Донськ. Чотири роки тому я прокинувся від звуків вибухів та телефонного дзвінка мами. Почалася війна. Через декілька годин я вже тримав у руках зброю, готуючись захищати Україну. Я встаю з 2014 року. Ранок 24 лютого 2022 року розпочався для мене з обстрілу мого рідного міста. Переживши окупацію і бачивши на власні очі, на які звірства здатен ворог, після звільнення рідного міста я без вагань вступила до лав Національної гвардії України. 23 лютого 2022 року я був звичайним телерадіоведучим. 24-го почалася широкомасштабна війна. 25-го я був вже в лавах Збройних сил України. І не жалію. Війна змінює людей, але не змінює переконання. Роботу викладачем в університеті я змінила на військову службу. І зараз я офіцер Збройних сил України. Війна навчила мене швидко приймати рішення, цінувати життя і людей поруч. Вона загартувала мій характер, але не забрала головного – віри в Україну і нашу спільну перемогу. Захищаючи рідну землю, отримав осколкові поранення ноги та частково втратив слух. Після повної реабілітації знову повернувся в стрій. До початку повномасштабного вторгнення я працював спортивним кореспондентом у футбольній команді. Зараз я працюю у військовій журналістиці. До повномасштабного вторгнення я працювала фельдшером на екстреній медичній допомозі. Ще в 22-му році я зрозуміла, що я потрібна тут, у війську. Війна змінила мене, але не змінила віру в Україну та в краще майбутнє. 4 роки Великої війни змінили нас. 24 лютого 2022 року кожному довелося зробити вибір на користь України. Сьогодні 1462-й день боротьби. І озираючись назад, можна сказати впевнено, ми стали сильнішими та міцнішими. Бо не відступили від свого вибору. Вчорашні агрономи змінили комбайни на танки, щоб боронити Херсонщину. Вчителі взяли до рук зброю і стали творити історію. Колишні програмісти стали операторами БПЛА і тепер нищать окупантів. Таких історій сотні тисячі. І всі вони про одне. Ми вистояли, бо кожен взяв на себе відповідальність. Дякую кожному і кожній, хто обрав Україну. Ми ще побачимо останній день цієї війни. День перемоги України. День, коли над кожним містом і селом Херсонщини знову майорітиме синьо-жовтий прапор. Вічна пам'ять нашим героям, які загинули за свободу українського народу. Слава Україні!